Найперший етап при створенні будь-якої вишивки в ковровій техніці – це перенесення малюнку чи схеми на тканину. І я розповім вам про 4 способи, як це зробити найкраще. Перший спосіб – перенесення за допомогою світла. Для цього нам знадобиться вікно або пристрій, який здатен генерувати світло, наприклад, фонарик, телефон, телевізор, планшет тощо. Схеми середнього чи маленького розміру найзручніше переносити за допомогою віконного скла. Роздруковуємо необхідну схему, приклеюємо її на вікно. Зверху прикладаємо тканину, на якій плануємо вишивати. Сонячне світло допоможе нам побачити усі лінії малюнку. Переносимо їх на тканину. Завжди раджу робити це ручкою зі зникаючими чорнилами. Тоді зайві намальовані лінії легко прибрати з тканини за допомогою нагрівання феном, праскою або іншим способом. Посилання на таку ручку залишаю в описі до цього відео. За допомогою телевізора я зазвичай переношу великі малюнки або ті схеми, які важко роздрукувати. Сучасні телевізори мають функцію Screen Mirroring. Відкриваємо потрібне зображення на телефоні чи планшеті, вмикаємо цю функцію і отримуємо теж зображення на телевізорі. Прикладаємо тканину і перемальовуємо усі лінії. Маленькі зображення за тим же принципом можна перенести за допомогою ноутбука, планшета або телефона. Відкриваємо зображення, прикладаємо тканину, перемальовуємо. Для таких же цілей існують навіть спеціальні лайтбокси або світлові бокси. Це такий короб з лампочкою всередині та прозорою поверхнею. Зробити його можна і вдома. Наприклад, на будь-якій підставці, в мене це книги, розміщуємо пласт скла. Під ним кладемо лампочку або фонарик, і наш домашній лайтбокс готовий. Існує ще простіший спосіб, який підходить для маленьких робіт. Беремо звичайний скляний чи пластиковий прозорий судочок, під нього кладемо фонарик і переносимо малюнок на тканину. До речі, звичайний фонарик на телефоні стане в нагоді також, якщо треба перенести невеликі елементи на зворотній бік тканини, щоб вишити їх іншими стіпками або петельками. Другий спосіб – це перенесення за допомогою копіювального паперу. Розмістіть тканину на рівній твердій поверхні. На тканину покладіть копіювальний папір темною стороною вниз. На папір покладіть ваш ескіз та акуратно обведіть всі лінії вашої схеми. З плюсів такого способу – це швидко та просто. З мінусів – лінії на тканині від копіювального паперу не відпираються, тому спосіб не дуже комфортний для виробів з порожнім фоном, де потрібна чиста тканина. Третій спосіб найбільш фінансово витратний, але підходить для малюнків будь-якої складності і розміру. Це перенесення малюнку за допомогою проектора. Розміщуємо проектор навпроти фону, кріпимо тканину, вмикаємо картинку і переносимо зображення. І четвертий спосіб найкраще підходить для абстракцій. Вирізаємо з паперу чи картону необхідні форми, прикладаємо їх до тканини та обводимо. Якщо ви знаєте інші цікаві способи перенесення малюнку на тканину, напишіть про це в коментарях.